Це зараз гірська річка Пістенька спокійна та мілка, однак наступають періоди, коли таку водойму нічого не може зупинити, повінь зносить все на шляху. Якщо б ця дамба не була сьогодні, не проведено реконструкцію, то частину села, так як ми бачимо, було б вода приділила і пішла прямо, минаючи міст, і забрала буквально десь 15% території села разом з господаркою. Сільський голова Пістені Тарас Бейсюк розповідає, чималу частину села під час повеней уже затоплювало, тож укріплення існуючої дамби і будівництво нової було нагальною потребою. З кожним роком ріка міліє, але наступає той період, коли ріки стають повноводні, небезпечні і завдають великої шкоди. Ця робота, що проведена, це є позитивна, якісна робота. Річка Пістенька має довжину 56 кілометрів. Спеціалісти зазначають, водойма дуже непередбачувана, швидкість течії може різко змінюватися, тож розмиває дно річки і береги. Було звернення сільської громади, знайшовши підтримку департаменту екології, завдяки розумінню обласної адміністрації і фінансування з обласної ради, з екологічного фонду. Минулому році, в цьому році тут виконані роботи по реконструкції дамби обливання, і там частина біля 100 метрів, нове будівництво. Кріплення дамби зробили з габіонних ящиків. Плюсів чимало, та й служить така дамба не один десяток років. Витримує і скорості, і морозостійкість, він на все іспитаний, є на це все сертифікати, це все. Термін роботи габіонного ящика майже до 50 років, можу сказати. Габіонне кріплення вигідне тим, що коли йде підмив споруди чи берегокріплення, габіонний ящик поступово дає просадку, як така, і далі не допускає підмиву споруди. Берегів, які потребують кріплення, на річці Пістенька ще чимало, кажуть працівники водного господарства. Нижні села, які розміщені на цій річці, це і Нижній Вербіж, і Стовпчатів, також є високі, великі проблеми і питання. Цьогоріч в області на берегоукріплення передбачено 52 мільйони гривень. Половину з цих коштів уже профінансували. На берегоукріплення в Косівському районі запланували виділити 9 мільйонів гривень. Загальному по району виділено 3 мільйони, профінансовано 3 мільйони 700. Передбачалося 9 мільйонів з лишнім гривнів на загальному по Косівському району. Буде проводитися дофінансування, і в принципі Косівському району зверталася якраз увага на те, що якраз досить є велика кількість гірських рік, і вони досить такі агресивні. Спеціалісти наголошують, потреба у берегоукріпленнях на Прикарпатті велика, адже лише 27% населених пунктів області захищені від повеней. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телерадіокомпанії «Раї».